Що може Україна запропонувати Трампу? Це буде асиметрична відповідь Путіна на його бажання і далі просувати територію нашої держави. Після блискучої перемоги Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів президента активізувалися розмови щодо його обіцянки закінчити війну в Україні за 24 години. Зрозуміло, що теза про 24 години – це передвиборчий хід, але він демонструє одну важливу складову майбутньої зовнішньої політики Трампа. Її суть полягає у тому, що Трамп точно не буде послідовником млявої політики Байдена, а у діях 47-го президента Сполучених Штатів з'явиться більше визначеності та результативності, але водночас і радикалізму. Проте, чи можна покласти край російсько-українській війні без радикальних дій з боку нашого основного партнера, яким є Сполучені Штати? Гадаю, що ні. З огляду на те, що Трамп та його найближче оточення мають бажання закінчити війну, Україна повинна грати на випередження, не чекати, коли її поставлять перед фактом примусу або ж необхідності підписання певного мирного договору з Росією, який аж ніяк не буде перемогою нашої держави, а з високою ймовірністю дозволить зберегти обличчя нашому ворогу, водночас фіксуючи його перебування на українських окупованих територіях. Тому виникає цілком логічне питання, що Україна може запропонувати Дональду Трампу, щоб Сполучені Штати і надалі залишались партнером нашої держави, але не партнером зразка адміністрації Байдена, а рівнем вище і більш ефективним. Основне, що варто врахувати, це те, що Трамп прийшов у світ політики зі світу бізнесу, а тому першочергово він бізнесмен, а потім уже політик. Тому і комунікація з ним має бути відбуватися мовою зрозумілою людині світу бізнесу. А людина світу бізнесу цінує не пусті розмови про демократичні цінності, ліберальну демократію та безкінечний перелік реформ, які не дають позитиву. Вона цінує факти, результат, потенційні вигоди, врахування власного інтересу та посилення своїх позицій на ринку. У нашому випадку – на геополітичній карті світу. Крім того, людина бізнесу цінує дане їй слово. Вона вірить слову, а тому її партнер має дотримувати свого слова та досягнутих домовленостей. Звідси і висновок. У переговорах з Трампом потрібно бути чітким, конкретним. Конкретним. Тримати слово і керуватися фактами об'єктивної реальності, але не захмарними бажаннями. При цьому, демонструючи готовність враховувати інтерес Сполучених Штатів, потрібно постійно говорити і про інтереси України, а також формувати думку, що значна частина інтересів Америки та України збігаються, а тому Київ та Вашингтон мають спільний інтерес. Цей спільний інтерес полягає у тому, аби не дати перемогти Росії. Путін не має відчувати себе переможцем, тому що перемога в Україні створює ризики до подальшої його агресії у напрямку Заходу. Не усвідомлювати цього сьогодні означає вже завтра втратити частину Європи. Чи хоче цього Дональд Трамп? Звичайно, що ні. Крім того, перемога Росії – це сигнал для інших авторитарних режимів. Китай може активізуватися щодо агресії проти Тайваню, Північна Корея у напрямку Південної Кореї, арабські диктатури Близького Сходу щодо Ізраїлю. Трамп не має права допустити ефектну доміно, який з високою ймовірністю стане реальністю у разі перемоги Кремля. Інший момент, який є спільним для Володимира Зеленського та Дональда Трампа – це світ медіа. Трамп давно усвідомив роль медіа у сучасному житті і у 2004 році започаткував реаліті-шоу «Учень» або ж «Кандидат». Це шоу привело Трампа на новий рівень впізнаваності, зробивши його відомим у різних країнах світу. А тому президент України має розуміти важливість для Трампа покращення власного іміджу не тільки в Сполучених Штатах, але й на світовій арені. І припинення війни з рахуванням інтересів України буде дуже дійсно перемогою Трампа, адже він стане людиною, яка змогла перемогти авторитарну агресію нового імператора, яким себе уявив Путін. Говорячи про потенційні вигоди, які може отримати Америка від України, маємо зупинитися на декількох важливих сферах. По-перше, це рідкісно земельні та кольорові метали. Йдеться про
тантал, цирконій, рідкоземельні руди, берилій. Запаси ж літію в Україні є найбільшими у Європі. Крім того, потрібно пам'ятати про залізну руду. Це все дозволяє говорити про експорт цих металів до Сполучених Штатів, але виключно за умови створення спільних високотехнологічних та промислових підприємств на території України, бажано в областях, які є прифронтовими на сьогодні. Якщо вже Трамп налаштований зупиняти війну по існуючій лінії фронту, там мають з'явитися об'єкти, в які інвестуватиме Америка. До цього процесу варто залучити Кремнієву долину та особисто Ілона Маска. Маск – це наш шанс на відродження в Україні, ракетобудування та космічної галузі. Як би дивно це зараз не звучало. І якщо такі люди, як Маск та Трамп, почнуть співробітництво з Україною щодо створення оборонних високотехнологічних підприємств, це буде асиметрична відповідь Путіну на його бажання і далі просуватися територією нашої держави. По-друге, маємо запропонувати Трампу взяти участь у відбудові України. Мова йде про залучення американських будівельних компаній, у тому числі компаній самого Трампа, які не тільки займатимуться будівництвом, але й отримують змогу викуповувати чи отримувати від держави Україна або ж приватних власників на спеціальних умовах зруйновані російськими загарбниками об'єкти. Так, наприклад, готель «Харків Палас». Та господи, він може змінити назву, я не знаю, там, на «Трамп Палас». Нам не шкода. Дональду Трампу цікаве те, на чому він розуміється. А сфера будівництва – це світ, який вивів його у велику політику. Третій момент стосується членства України в НАТО. Для українців це дуже болючий момент. Тому що ми усі хочемо до Північно-Атлантичного альянсу, проте реальність завзято демонструє нам, що нас туди ніхто не бере. І не візьме, навіть коли закінчиться війна. А тому ми маємо шукати альтернативу НАТО. Така альтернатива може мати вигляд статусу основного союзника США поза НАТО. На сьогодні такий статус мають 18 країн і Тайвань де-факто. Саме надання статусу головного союзника Сполучених Штатів поза НАТО для України може гарантувати безпеку нашій державі від подальшої російської агресії та зняти напругу серед країн-членів НАТО, які не мають бажання, аби наша держава увійшла до Північно-Атлантичного альянсу. Чи піде на це Трамп? При правильній роботі української влади із самим Трампом та його найближчим оточенням ми можемо отримати такий статус вже в перші місяці після інавгурації 47-го президента Сполучених Штатів, я маю на увазі. Україна повинна усвідомити, що у сучасному світі не можна увесь час вимагати і просити. Потрібно пропонувати і знаходити спільні інтереси та можливості практичної реалізації таких інтересів. Без розуміння цього ми ризикуємо перестати бути цікавими цивілізованому світу. А той, хто не цікавий цивілізованому світу, апріорі потрапляє до світу варварства, з яким вже третій рік Україна веде криваву і жорстоку війну, захищаючи власне право на свободу та життя. Ось такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. Якщо вам потрібен час для того, щоб підписатися, я можу почекати. Будь ласка, зробіть це просто зараз.